Криза в українському та львівському футболі триває. Перед початком другого кола з обласної прем'єр-ліги зникло дві команди. Якщо Кам'янка-Бузькі Карпати припинили своє існування через відсутність інтересу з боку місцевої влади та вболівальників, то Дрогобицькі Карпати так і не знайшли фінансування на продовження виступів у найсильнішій лізі області. Вітаю в ефірі футбольний огляд ПАС. Партнер програми «Аляска». «Аляска» – це кришталева чистота та гарантована якість. Сьогодні у нашій передачі ви побачите таке. Українська прем'єр-ліга. Карпати зорю не погасили. Стрийська «Скала» – два матчі, дві поразки. Володимир Книж наразі не перемагає. Перша ліга області Ременівська Дубна розтрощила Добросин. П'ять турів зіграли, а смаку перемог досі не знали. Карпати продовжують боротьбу за виживання і у новому сезоні. Проте насторожує одне – у Олександра Селидова є гіркий досвід цієї вище згаданої боротьби. Та й гра, яку демонструють зеленобілі, відверто кажучи, наразі не вражає. У суботу Карпати задовольнилися сухою нічиєю з Луганською «Зорею». Команда – сенсація. Так на старті сезону вже встигли охрестити «Зорю». Це й не дивно, адже луганська команда поки що йде без поразок. Більше того, у двох минулих турах підопічні Юрія Вернедуба змогли сенсаційно перемогти Дніпро та зіграти в нічию із «Металістом». Так сталося, що футбольна доля знову надала можливість тренеру львів'ян протистояти рідній йому команді. Саме луганський «Зорі» наставник зеленобілих розпочинав свою професійну футбольну кар'єру. Нинішня «Зоря» – зіграна та цілеспрямована команда. А гра, яку вона демонструє – результат злагодженої та тривалої роботи. Протилежна ситуація у Карпат. Вони зараз такими досягненнями, на жаль, похизуватися не можуть. Переможний склад не міняють, подумав Юрій Вернедуб, і на матч проти львів'ян виставив тих самих гравців, що у минулих турах добре полоскотали нерви українським грандам. Головним завданням підопічних Севідова було надати засяяти «Зорі» у цьому матчі. За Карпати через проблеми зі здоров'ям не зміг зіграти капітан Андрій Ткачук. Тому на поле стадіону «Україна» із капітанською пов'язкою львів'ян вивів Валерій Федорчук, для якого виступ у цьому матчі став вже сотим у найвищому дивізіоні. Львів'яни зі старту намагалися захопити ініціативу у матчі, проте луганчани за рахунок активного пресингу не дозволяли господарям грати першим номером. В середині першого тайму рахунок на користь гостей міг відкривати Ліпартія, котрий зіграв на добиванні після сейву підківки. Проте господарів врятував Годвін, таким чином реабілітувавшись за попередні невдалі дії. А через кілька хвилин вже зеленобілі відповіли вбивчим моментом Гладкого, котрий з центру штрафної мав розстрілювати ворота Постранського. Але чи то відміна реакції воротаря чи фатом над Олександром не дозволили львів'янам вийти вперед. Загалом у першому таймі глядачі побачили багато боротьби та мало моментів. Після перерви футболісти обох команд нарешті почали створювати гостроту біля воріт суперника. Потрібна інтрига, напевно, подумали львівські захисники і знову, як у минулому домашньому матчі, загубили свої позиції. Проте форвард гостей Даніло таким подарунком не скористався, пробивши повз ворота. Другий по-справжньому гольовий момент у матчі на 59-й хвилині мали вже львів'яни. Та вдало виконаний навіс зі штрафного Бартуловича антигарол львівської атаки Гладкий знову не використав. Відсутність реалізації моментів Олександра й надалі залишається основним головним болем Севідова. Гладкий вже п'ятий тур поспіль не може забити. Схоже, тут, як кажуть, до першого голу. Коли Гладкий, якщо так можна видихся, сказать, тогда вышел Бахашвили, потому что парень молодой, тоже я говорил, что будет любому футболисту нашей команды будет дан шанс, в том числе и Бахашвили, потому что ну, нам надо забивать, чтобы выигрывать. Без забитых мячей игры не бывает. Наприкінці зустрічі ініціативу перехопили гості, впевнено заволодівши м'ячем. Зеленобілі загрозу воротам Постранського створювали здебільшого за рахунок штрафних ударів. Господарів були хороші моменти забити, проте з їх реалізацією відверто не щастило. Чи не вперше у цьому сезоні виправдали себе заміни Севідова? Молоді Васін та Страшкевич гру таки підсилили. Напруження у матчі тривало до останньої секунди, та хоча б один забитий м'яч глядачам цього вечора побачити не судилося. Бойова нічия 0-0. Наверное, мало удалось нам сегодня поиграть в футбол, только в конце второго тайма более-менее мы начали какие-то осмысленные атаки проводить, а так, по большому счету, при равной игре, на мой взгляд, мы имели чуть больше моментов для того, чтобы забить. Мы сегодня не пропустили, но и не забили, а этого для победы мало, к сожалению. Зоря знову не змогла перемогти у Львові. Карпати втретє у цьому колі зіграли у нічию, здобувши при цьому перший домашній заліковий бал. Я вважаю сьогодні, що одна, що друга команда приобрела по очку. Ні в коїй мірі не хочу. Ну, це, на мій взгляд, я вважаю, як команда Карпат, точно так же і ми заслужували іменно нічейного результату. На більше ні ми, ні
винні наіграли. На думку Савідова, котрий не приховував задоволення від результату, його команда вже не нагадує безнадійне тріо «Лебідь, Щука, Рак». Ви сьогодні, мабуть, ну, по крайней мере, я увидел изменения в настроении болельщиков. То есть, если футболистам нашим уже аплодировали, наверное, все-таки пока не за футбол, а за характер проявленный, за желание победить, то на это дорогого стоит. Я уверен, что мы свои очки еще наберем. Та гра проти Зорі – це ще не доказ налагодження гри «Карпат». Основна перевірка на міцність львівської команди випаде у наступних турах. Першим таким випробуванням стане Галицько-Волинське дербі у Луцьку, де львів'яни помірюються силами із командою Квартяного. В інших матчах туру впевнені перемоги здобули лідери чемпіонату. Донецький «Шахтар» та харківський «Металіст» із розгромним рахунком 4-0 здолали «Таврію» та «Волинь» відповідно. В Дніпропетровську, куди завітала «Говерла», було зафіксовано мінімальну перемогу господарів 1-0. З таким же рахунком завершився матч у Полтаві, де місцева «Ворскла» перемогла «Іллічівець». Сенсаційно вдома поступилося «Динамо». Столична команда програла «Морякам» 1-2. У Запоріжжі «Металург» та «Севастополь» розписали бойову нічию 2-2. Ще одну перемогу було зафіксовано Донецьку, де місцевий «Металург» забив 2 м'ячі у ворота «Арсенала». У турнірній таблиці впевнено лідирує донецький «Шахтар», котрий поки що йде без втрат. На другій сходинці розташувався «Металіст». Третю та четверту позицію займають «Дніпро» та «Зоря» відповідно. «Динамо» після поразки від «Чорноморців» опустилося на 8-му сходинку. Унизу турнірки й надалі знаходяться львівські «Карпати» та сімферопольська «Таврія». Причому кримчани не здобули ще жодного залікового балу у цьому чемпіонаті. Ми продовжуємо. Нагадаємо, що партнер програми – готельно-ресторанний комплекс «Святослав». Стрийська «Скала» попрощалася з Кубком України вже на попередньому етапі змагань. Суперником «Малиново-Зелених» була першолігова «Полтава». Гості здобули переконливу перемогу завдяки вищому класу команди. Хоча після першого тайму такий підсумок гри ніхто не міг передбачити. Реалізація шкутильгає, команда страждає. Чорна смуга нереалізованих моментів переслідує Стрийську «Скалу» і в Кубку України. Моменти створені по футбольному хороші. Другий вопрос, що реалізація, у суперника 3 моменти, 3 гола, у нас ті ж 4 моменти, ні одного гола. Команди рівно розпочали поєдинок, однак першими загрожували воротам полтавчани. Зі штрафного пробивав Юрій Цапій. Малиново-зелені відповіли кількома проходами Пришнівського. Кубок є кубок, і ми ребят предупреждали, що молоді ребята, хороші, у деяких ребят такі хороші, перспективні, будуть віддаватися, постараються десь забити гол. Дуже швидко гості взяли ініціативу на полі у свої руки, але удари Цапія і Логачова не злякали Романа Данковича, який того вечора дебютував у рамці. У них пішли розриви лінії між лінією атаки і оборони. В середині поля у нас вийшло преимущество за счет этого і швидких переводів з фланга на фланг появилися зони. У першому таймі команди вирішили не псувати одна одній настрій і пішли на перерву з нулями на табло. Грали перший тайм ровно вообще. Во второму таймі вже, видите, буквально фізично немного не хватило і пропустили свої голи. А найцікавіше було попереду. Подачу зі штрафного Пачкорії замикав Антонів. А ще через кілька хвилин чудовий момент створює Цюцюра. Погодьтесь, такі епізоди треба використовувати. Ну, дещо несподівано розвивалися події. Вроді вийшли на другий тайм, заволоділи ініціативою. 10 хвилин мали моменти, не забили її. Пропустили дві контратаки. Майстер-клас реалізації Полтава демонструє згодом. Стрияни провалились на лівому фланзі, і Сергій Коваленко виводить гостей вперед. Відчувши смак крові, суперник атакує і розвиває свою перевагу. 2-0, і вже Вадим Антонов святкує взяття воріт Данковича. Одні умови були дуже важкі, і фізично не вистачило. Пропустили буквально 2 гола за 3 хвилини. Потім був момент, у нас виход 1-1, ми не реалізовуємо, і вже все. Потім не повірили в свої сили і вже програли гру. Після цього і самі стрияни зрозуміли, розіграш кубка для них завершився. М'яч вперто не йшов у ворота, а от у полтавчан справи йшли краще. Антонов навіть дубль оформив, вдало зреагувавши на флангову передачу. У нас були моменти, хороші моменти. Ми і держали м'яч, контролювали м'яч. Були моменти, ну, не забивали, тому що нету опіту, не вистачає, не вистачає уверенності. 3-0 на користь Полтави, яка проходить далі. Варто казати, що клас першої ліги взяв гору. Чи знову вішати собак на відсутність реалізації і недостатній досвід? Як бути в цій ситуації, вирішувати тренеру.
Зрештою, час троянам показати свої зуби і використовувати нагоди. Віра в себе. Думаю, що ми кожен вірить до кінця, що ми можемо це бити, можемо виграти навіть в сильнішої команди. Не знаю, чому так. Просто прийшла якась невіра. Ми у 2013 році виграли тільки одну гру, це й, думаю, давить на команду. Через то не можемо повірити. Будемо сподіватись, гольовий потенціал малиново-зелених розкриється вже в наступному матчі чемпіонату. Потенціал є, результату нема. Вслід за Полтавою до Стрия завітала ще одна команда з Полтавщини. У неділю через 4 дні після кубкового матчу «Малиново-зелені» вдома приймали «Гірник Спорт» з Комсомольська. Господарі спробували пошукати щастя в чемпіонаті, але їх знову чекала невдача. Відсутність реалізації та проблема в захисті в черговий раз стали вирішальними факторами поразки стріян у рідних стінах. Три подачі, два гола. Після такого важко. Нам взагалі не знаю, що вже робити. Не забиваємо свої моменти, нам забивають. Гра є, але не вистачає чогось. Ви бачите, постійно чогось не вистачає. Там. Та слова їм говорять, це нормально. Не переживайте. Що там говориться так, як положено. Вони слышать. Чорна скала, смуга невезіння малиново-зелених продовжується. Стрияни зазнають вже четвертої поразки в сезоні, цього разу від гірника. Можна, мабуть, йти всі команди церкви або щось робити. Не виходить ніяк, такого ще не було, щоб скільки турів ми не виігрували. Полоса такого невезіння, розумієш, що мастерство, але, звісно ж, удача, бо щось від нас відворачується. Фортуна відвернулася від стрян вже на першій хвилині. В дебюті зустрічі міг відзначитись Назар Кміть, але йому забракло швидкості і точності удару. М'яч по-зрадницьки оминає ворота. Ну, на першій хвилині забив, першій хвилині гол, я думаю, що гра повністю змінилася. А на 10-й хвилині Володимир Пришнівський скидував на Пачкорію, але після удару Дато круглий летить вище воріт. Були, звісно, багато проходів сьогодні. Звісно, не можна так бути довольним на всі 100%, але те, що забили, звісно, на один м'яч наші нападаючі, це плюс. Після цього шукати щастя біля чужих воріт взялись гості. Після проходу по лівому фланзі атаку закінчував Сергій Дячук. Мимо. А вже згодом потурбував Рильського і Олексій Мусієнко. Хорошая такая игра по накалу, по борьбе, по мысли, то есть, ну, достаточно неплохая игра. Наприкінці тайму гості брали ворота стрян штурмом. Ось у цій затяжній атаці гравці Комсомольська двічі вдарили по воротах. Проте на перерву команди пішли з нулями на табло. Пердінг нічим нас не удивив, ми все знали о ньому. Просто ми не можемо реалізувати наші моменти, ми створюємо моменти, не реалізовуємо. А нам буквально пару, 2-3 моменти і ми пропускаємо голи. А тиграти не виходить. Після перерви нагоду відзначити змарнував Цюцюра. Василь вийшов на побачення з Ситніковим, але кіпер гірників зіграв ногами. Гра якась є більш-менш, ну що не забиває, моменти свої пропускає. І вже через хвилину тривожний дзвіночок від Кириєнка. Поворот на диво легко заволодів м'ячем у штрафному і навіть пробив по воротах. Знали, що у вас молоді, тобто теж в обороні не все так гладко, тому ми старались в ці зони, в уси, робити передачі, туди вбігати. Тобто і там Кириєнко повинен був бути, і Климаков, тобто сюди нестись, фланги. Ну, за счет опыта, напевно. Рішать у захисті і гості. Незлагодженими діями оборони скористався Цюцюра, але відзначитись не вдалося. Ми повинні були спокійно доводити гру до победи, ну, тобто не дати забити. Ну, в обороні у нас, звісно, ну, тобто, проблеми є. А пропускають стрияни на 52-й хвилині. Артем Прошенко скористався позиційною помилкою захисників і влучно вдарив у рамку воріт Рильського. Вот опять 51-я минута або 52-я. Это наш бич. Ми постоянно пропускаємо второй тайм до 60-ї минути. Это, я считаю, виходимо з роздівалки, як із бані, не готові. Після пропущеного м'яча стрияни помітно пожвавились у нападі. Пришнівський віддає по фланзі на Цюцюру, Василь завдає удару, кіпер гірника вступає у гру. Встигає на добиванні до удару і Скакун. Проте безрезультатно. Понятно, хотілося б, щоб були люди, які вміють забивати, да, на полі. Але поки їх у нас немає.
Зрівнюють господарі на 70-й хвилині, забиває незмінний Василь Цюцюра. Чотирнадцятка Малиново-Зелених отримує чудову передачу від Павла Нагорного і вирішує ситуацію результативним ударом. Він говорить нам, що потрібно бути злее. Не можна себе успокаювати. І правильно він говорить. Здавалось, отут і треба дотиснути полтавчан, але у відповідь забивають гості. Навіс у центр штрафного, де Ігор Кириєнко виграє верхову боротьбу і знову виводить гірник вперед. Не так сили було важко, як психологічно. Дуже важко, що пропускаємо перший, зрівнює, другий пропускаємо. Це дуже важко. Пропустили два і забили один. Ото, що не склалося, а так, що не склалося. Опять, як завжди, моменти не забиваємо, нам забивають. Врятувати гру міг Махлоєв, але після його удару зреагував кіпер. Дуже було, звісно, тяжело грати. У вас хороша команда, яка контролює м'яч, не б'є, куди попало. Тобто і грамотно обороняється, всі впереді, всі взаді. Ну, самі бачили, дуже тяжела гра була, напряжена. 1-2 і знову після непоганої гри і безлічі моментів стрияни програють матч. У другому моменти були, і вперед бігли, і агресивно були, ну що, пропустили гол, зрівняли, бігли далі, задалі такий дурний гол пропустили, і тяжко все-таки психологічно весь час. В другий тайм до 60-ї минути ми пропускаємо, посмотрите, в кожній грі до 60-ї минути. Це вже тенденція, і це плохо. Уверенності в них немає в своїх силах, віри в себе, що вони можуть обігрувати команду. От найголовніше, що вони сказали. Відвоювати свою першу перемогу в сезоні стрияни спробують у суботу. На підопічних Володимира Книша чекає непростий виїзд у Кременчук. Партнер пасу «Аляска». «Аляска» – це кришталева чистота та гарантована якість. Вчора наша знімальна група завітала у Добросин. Це футбольне село з великими традиціями. З населенням трохи більше, ніж 2000 мешканців, тут розвивається дитячо-юнацький футбол. Доросла команда виступає у першій обласній лізі, а жіноча – бронзовий призер першого чемпіонату Львівщини. Футбольний клуб «Добросин» у цьому сезоні виступає серед команд першої ліги, демонструє не найкращі результати. Команда повністю сформована з власних вихованців і зараз відбувається зміна поколінь. Поки що, знаєте, десь доросла команда трошки погані результати, тому що болісно влилися наші юнаки. Зокрема, це де 6 чоловік з юнацького складу зараз перейшли в основний склад. Ну і поки що десь психологічно і по майстерності їм ще трошки важко. Ну я думаю, що з часом на другий рік не зразу все починалося і зразу не можна так зразу заграти на такому рівні. До розвитку футболу у Добросині підходять системно. Тут активно функціонує дитячо-юнацька футбольна школа. Більше 80 дітей займаються цим видом спорту. Ми маємо, хочу вам зразу сказати, що основна ставка в Добросині робиться це на дитячий футбол, і на юнацький футбол, тому що, ви знаєте, такої змоги ні фінансово ми не маємо, щоб десь брати ігроків, так що ми десь робимо ставку на своїх доморощених, які тут виховуються. У нас є три групи дітей, це футбольна школа є в Добросині, займається близько 80 дітей. От ще раз повторюю, основний напрямок наш – це дитячий юнацький футбол. Для них створені усі належні умови, щоб рости та досягати успіху. Основну увагу ми звертаємо на дітей і основну увагу робимо на розбудову нашої футбольної господарки – це футбольні поля. От створили ще одне футбольне поле, тренувальне, основне поле. Також зараз в стадії ми вже закінчуємо нашу роздягальну, яку побудовано. Це вже роздягальна така європейського класу, там вже по всіх європейських нормах, як має бути. Значить, там буде так само дві великі роздягальні, кабінет медичного працівника, буде прес-конференції, зал, де прес-конференції давати, і також великі суддівські.
показує приклад Добросин усій області, як потрібно розвивати жіночий футбол. Вже 7 років дівчата різного віку тут пізнають ази цієї гри. Результатом стали бронзові нагороди першого чемпіонату області серед жіночих команд. Ми культивуємо дівочий футбол. У нас займається 4 групи дівчат, 3 групи 99-й, 2000-й, 2001-й, 2002-й. І наш жіночий футбол, які дівчата вийшли з нашої школи, ще займаються. Недавно ми їздили в Новояврівськ, який відбувався перший чемпіонат жіночий. Ми зайняли бронзу, так на перший раз. Нормально. У черговому турі серед команд першої ліги до Добросина завітала Думна з Ременова. За команду господарів у цьому сезоні виступає 6 гравців, які ще минулого чемпіонату вдягали футболки юнацької команди. Та ж перехід у дорослий футбол безболісно не проходить. Хоча розпочали господарі досить активно, провели кілька змістовних атак. Не використали нагоди відзначитися Василь Маслюк та Андрій Клуб. Натомість гості свій шанс не втратили. Микола Шиц, вийшовши віч-навіч з воротарем, Добросина не схибив. Під завісу тайму на 44-й хвилині Думна провела аналогічну атаку, і той же Микола Шиц подвоїв перевагу. У нас зараз молода команда, є зміна поколінь. Просьба проста. Граємо просто, граємо, відкриваємося, біжимо. Дуже молоді хлопці, чомусь фізично не готові, напевно, десь слабо підійшли до сезону, але ми не здаємося, стараємося в кожному матчі, тому що вони молоді, все впереді, ми надіємося, що в Добросині буде сильна команда. Другий тайм теж складався не на користь господарів. Думна провела кілька небезпечних атак. Дві з них завершилися взяттям воріт. Дубль на рахунку Ярослава Труся. Спочатку він відзначився на 71-й хвилині і крапку у поєдинку поставив на 87-й. Досить сильна футбольна школа, в нас декілька груп займається, і в нас поповнюють головну команду тільки свої вихованці. На сьогоднішній день практично всі хлопці свої вихованці, всі місцеві, тому перспектива, як я вже сказав, досить хороша. Ми стараємося, бачите, інші команди не дограють сезон, ми хоч нам важко, ми на останньому місці, але ми будемо боротися до кінця. З таким підходом до розвитку футболу великі перемоги футбольного клубу «Добросин» ще попереду. І на сьогодні це все про футбол. Нагадаю, що партнер програми – готельно-ресторанний комплекс «Святослав». Зустрінемось за тиждень у програмі «ПАС». Бережіть себе та вболівайте за наших!